привіт, я Артем Сахацький, дякую, що зайшли на мій канал. Рух Медіа Тім вирушає в Одесу грати проти місцевої команди Одеса. Як там назва команди, не шариш? Одеса Медіа Тім. Одеса Медіа Тім. Так що ми з Юрчиком зустрілися, визвали мотор, їдемо на вокзал, там збір команди. І що? І чекайте, і подивитесь весь влог. Забираємо Денчика. Так. Денчик на базі. Що, їдемо далі. Так, команда на базі. А що в тебе за рюкзак колес? Де ти його взяв? Де твій рюкзак колес взяв? Дівчина подарила. Да? Да. Прикольно. Hello. Hello. А ти завжди з м'ячем? Як так? Нерозлучні. Так, знімаю випуск на YouTube-канал. ЖД вокзальчик, Львів. Всі спортсмени на базі. Крім одного. Так, на Денчика не дивіться, трошки без настрою людина. Чого? Денчик вперше їде в Одесу, Денчик. Що ти? Побачиш море? Перше в житті. Ну не вперше. Я його багато раз бачив. По телевізору, так? Ну не такий когось, як ти. Ще один спортсмен на базі. Звісно, треба влоги знімати. Ютуб? Да? Ведемо ютубчик. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментарі. Ну поки що ми весь склад, який прибув. Поки так. Ось так, подивіться, люди, сумочка, рух, всі діла, накіпає. Це профіки, так? Ромчик на базі також, так, да, так. Да. Можливо, пацанам напишіть в коментарях, чи допомогти пацанам, чи не допомагати, а? Принести сумочку. Так. Добрий день. Наш тренер. Людина поболює. Так. Як ти думаєш, за яким рахунком закінчиться матч в Одесі? В Одесі, бля, 5-0 в нашу користь. Нормально, нормально. Так, зараз питаємо ще у Любса. З яким рахунком закінчиться матч в Одесі? З хорошим для нас. Ми переможемо? Звичайно. Ми йдемо тільки за перемогою, ми не можемо не перемагати. Тому тільки перемогти. І чекаємо ще найголовнішого, нашу перемогу. І хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що в нас взагалі є така можливість, да? Відбувається моя мрія. Я їду з командою в плані на стадіон Чорноморця грати. Це взагалі для мене якась, знаєте, сказка. Тому це все завдяки вам, нашим Збройним силам України і Служби безпеки України, всім, хто захищає. Всім дякую. Ви просто подивіться, ти що, Люкс? У мене є футболки такі, я перу. Ти що? Він сам це робить. Сам, так? Дизайнер. Реально круто. Він скільки талановита людина? Талановита людина. Так, ви просто подивіться на Ромчика. Так, як виглядає білосніжний кроса, і тут найголовніше рух медіатів від Сторієва. Глубокий на базі. Ти що? Хорош. Коротше, слухайте, що Ромчик придумав. Взяв голкіпера, попросив сходити в магазин. Десь туди, коротше, далеко. Через 20 хвилин потяг. А? Да. Голкіперів. Попросив піти десь за шаурмою, вони пішли. Потім через 20 хвилин і все, коротше. І походу один Ромчик буде стояти. Коротше. Попросив я у Денчика взяти півторачку. Я сказав півтора-два рази. Я серйозно. Денчик, так я. Дивись. Так я хорошо до неї навіть підходив, я брав півторачку і вона йшла. Ну, Денчик, ну додумайся, сам логічно. Ми будемо їхати 13 часов. А? 13. Я їй думаю, що він на 5. Ну то там я купу. Ой, артист. Це наш потяг вже чекає нас. До речі, Олексій Чіс. Набрав щось, він запізнюється. Минулий раз бачив його в історіях те, що він запізнився на потяг і не поїхав. Пам'ятаєш, так? Да? І тут цей раз. Совпадіння? Наймолодший, так? Наймолодший в команді, правда? Так. Ти теж в Ютуб? Так. Хорош. Тебе як називається? Артем Сахацький. Пацани, підписуйте. А в тебе як? Артем Сахацький, футбол середини. Все, футбол середини, підписуємось. А тебе Ютуб? Чого не знав? Будеш знати тепер? Так, заходимо.
Ось так виглядають наші номери. Укрзалізниця топ. Дякую. Привіт, Артемка. Кісар'єл. Hello. Всім привіт. Ютубери на базі. О, подожди. Витрику глибокий. Ось тут ти зверху, так? Да? Супер. Я теж зверху, походу. Як Денчик скаже, я, до речі, сплю завжди зверху, мені знизу якось. Так, да, правда, зверху топово. Зверху я контролюю ситуацію, поняв? Огляд віп-міст. Да, огляд віп, де Юрійович. Понятно, там де Юрійович, там віп. Ікона, а у нас такого немає. Все, не будемо заважати, тому що тренер може не випустити. Через відбір. Через відбір команду. Дай дитину! Та от іди! Привіт! Так, добрий день. Скажи, будь ласка, як колись спілкувався по телефону, я казав Денчику, півторачку візьми Морченський чи 0,5? Півторачку? Ну так. Здорово. На тренуванні я Альоша програв 2 чая. А коли ми зможемо потім 2 чая зробити? Так, ми відправимося, вам зробити чай. Окей, 2 чая. Дякую. Треба ж борги віддавати. А, питаючи, ви проважаючі? Проважаючих немає. Я пропускаючий. Так, Боже. Пропускаючий є, Рома Колодрук. Що ви там робите? Ковач, тут з 33-го. Ти що, хорош. Сейчас, зараз. Підробити мені підпис не складно. Ковач, кажеться, Стас плафони не подбивав. Стас, а ти на підлогі спіш? Стас, стань рівно. Короче, Олексій Чіж не їсть солодкого, але раз в місяць дозволяє собі. Так, суть саме в тому, щоб їсти солодке. Подкаст. Так, суть в тому, щоб... Дивіться, то ще про. Я думав про те, що ти починав коли щось, ну, типу, робити, там, не знаю, ходити в зал, бігати, цілі ставити. І коли ти ставиш, типа. Ну, ставиш цілі, що назавжди, блін, на все життя, що від сьогодні я буду весь час зранку бігати, хуйня якась. А якщо ти собі кажеш, я кажу, я з'їм кінці місяця. Якщо сьогодні якесь сьогодні, 15 число, я такий думаю, ну до кінця місяця вже можна дотягнути. Зараз вічно звучить, що я їм морозиво говорю. Але зараз просто у мене рідко, у мене будні вони плюс-мінус однакові. Футбол, офіс, там, не знаю, родина, щось таке. А тут, типу, мої там, блін, вони заходить людина неочікувана. Я ж сказав, зайшла людина з морозом. Я кажу, бля, потім, вибачте, ого, кажу. Тому що, ну, от момент класний. Але суть в тому, що от, я от 5 місяців так, ну, внедрив привичку, 5 місяців взагалі не їм. Типу, тільки 30 днів не їм, 31-й, останній день місяця їм. І прикол того, що, в принципі, воно тобі в останній день не дуже тобі треба. Да? Ти такий же, типу, якщо ти пішов чуть-чуть їв, воно тобі не сильно грає. Але зато ти цей серій місяці маєшся, і ти за 31 день розумієш, що батя красава. Вже таке відчуття, що ти, сука, воїн. Ну ладно, ти такий, типа, молодець. Не знаю, мені здається, що це круто. Ну, типу, ти такий. От в мене є відчуття, що якщо внедряти нові привички, то їх треба отак от робити. Типу, у серії ти там, не знаю, бігаєш, то ти знаєш, що ти там бігаєш всі ці дні, а якийсь там один день ти такий, типа, ніхуя не робиш. Не знаю, якось так. Треба теж спробувати. 1, 2, 3, 4 і 5. По одному гравцю з кожної команди виходить на заміну. У разі травми, якщо гравець залишає поле, його замінять, він не зможе брати участь в матчі. Якщо команда не хоче підняти такого гравця, вона понемати матч, поки гравець повернеться на поле. Якщо травмований, замінний гравець повернеться, щоб взяти участь у грі, його вилучить. Якщо арбітр не помічає цю ситуацію, вона триває, змінюючи хід матчу. Матч може бути оскаржений. Команда порушник може втратити очки через неправильний склад. Ми знімаємо, до речі, подкаст у потягу, тому заходьте, дивіться наступні відео, і ми вас чекаємо. Час буде йти за винятком випадку пар, пенальті, боліта, травми або картки. Коли сидять за виначальною власною групою, не можна вирішити зупинити матч, якщо це зробимо. Тернополі підсилились. Де легенда? Точно підсилюється. Що вони всі хочуть від мене?
Що? Та ти що? Привіт. Хало. Доброго ранку. Коротше, Денчик не шарить, як користуватися постіля. Ось вона лежить внизу. Денчик без постіля. Всім добрий ранок. Коротше, вже потяг тормозить. Я починаю передягатись, коли ми вже на порозі. Чи вчора в час ночі, блядь, розказувати історію? В 6 ранку, бля, розказувати історію. Сарі, та, бля, пошли вже звідти. Куди спішити? Я не можу бати. Для чого спішити? Дивись, оце вже вдягнути, чекаєш, іди ще в проход з цією сумкою, блядь, там, блядь. Чекаєш, так, Одеса. Давайте активніше позвонимо вас. Дайві, ти в Одесі. Ось такий автобус нас вже зустрічає. Ну, профіки, розумієте, приїхали. Все як не може бути, Денчик. Сервіс? Сервіс? Так, до речі, ми вже в готелі. Ось так виглядає ресепшн. Чи назис? Зараз буде огляд номера. О. Ось такий номер. Так, нормас. Нормас. Денчик, не лофт, вибачай. Ну, смокінг, це для тебе табличка стоїть. На балконі смокінг. Але подивись. Вигляд церква, все є. Не Львів. Тому. Ну що, як нам? Ну норм. Типа, норм. То в смислі норм? Тут людина без постілі впала в поїзд. Це взагалі кращі курорти світу. Нормально не відкривається, може щось не так. Чуєш? Да. Не брали кульок? Такий. Ну там, де форма Морозюка. Ні, реально? Я даже не знав про нього. Реально. Я його положив, как его, блядь, стил нахуй, и я туда его закинул. Реально? Побежи. А, там, да. Не побегу. Пиздец. А вышиванку якусь ніж, Леха? Олексій, от 407 номер. Зараз я чисто мог забрати. Если вышиванка, то Коля мог, я не смог. Нет, там детский мир. Чисто, блядь, а ты не брал кулек оранжевый такой? Не открывается. Не забрав? Ебать, там форма полі може. Ось мастерки, збираємось на тренування. Що, поїв? Брюк? За нами ось під'їжджає автобус. Все як в професіональному футболі. Ось така... Так. Ось така поляночка. Та ти що? Хороше, да? Тому готуємось. Так, ми з Олексієм потренувались. Да, полянка топ. Хороша. Що скажеш? Дуже топова поляночка. Да. Як тренування? Дуже добре, мені сподобалося. Кайф, реально, от такі моменти, да? Вони, ти живеш в них. Ми приїхали, хороша компанія, автобус, готель, поїзд, сніданки, обіди, прогулянки, ну, колектив, да, от колектив. Найкращий футбольний, я кажу, найкращий футбольний колектив, якому я був, це рух моїх дітей. Взагалі по пацанах. І завтра, просто ти розумієш, що це тільки початок. Поня, ми з Карапінкою вчора говорили, і я скажу, ми Одеса, Одеса. Він каже, треба відноситись до того, як до стандарту. Це не аж Одеса. Це всього лиш Одеса. Типа далі круче. Дай Бог. Поняв? Дай Бог. Поняв? Це всього лиш Одеса. Типа далі рівень. Дай Бог. Дай Бог. Так що це буде перша частина влога. Дякую ще раз Дмитру за підтримку каналу і всім, хто дивиться, ставить подобайки. А ми поїхали в готель і далі буде.